памперси купив. Не купив. Ну, машину забрав. Та забрав. Так коли купиш? Та потім купив ти памперси. Чуєш, де твоя сумка? Яка сумка? Ну, та торба, що ти в пологові збирав. А що, ти хтось народжує? Ну, ти ж мене старородяча. Тобі вже в лікарню треба. Що ти мелиш? Ти в яку лікарню? Після родів цицьки підростуть. Давай, давай, собирайся. Та на кучері свої подивися. Іра, поїхала. Я домовився в лікарні. Треба їхати, нас чекають. Давай, давай, скоріше. Куди поїхала, Толік? На, одягайся і поїхав. Куди поїхали? На ту сторону, там, де нема війни, блядь. Иностранцы. Ну да. Саня! Когда тебе?